Чорноморець знову розчарував власних вболівальників. Моряки не зуміли перемогти у Миколаєві, вперше зіграли в нічию в першій лізі. При цьому господарі більше володіли ініціативою та частіше загрожували воротам суперника. Гостей можна пригадати шанси Мусалітіна, Аржанова та Наринкова. Теж безрезультатно. Таким чином, підопічні Ангела Червенкова опустилися на 9-ту сходинку, а наступний матч проведуть на виїзді проти Львівського Руху. А з Миколаєвом Чорноморець ще раз зустрінеться за 3 тижні в матчі на Кубок України.